Нас сюди привозять, розповідає Євгенія Джафарова, яка приїхала до Баку, вийшовши заміж за азербайджанця. Батьки та родина залишились у Краснодоні. Тут, в Азербайджані, освіта, робота, син та українська громада. А душа та серце все життя обирає між двома країнами. Якщо чесно сказати, я хочу. І періодично я, як говориться, на Україну приїжджала до мамі к своїй. К сожалению, в прошлом году мама умерла, но осталась, як кажуть, по українською мовою спадщина, тобто з Україною зв'язки є. І ось дитина повинна поїхати вчитися в Україну, як воно вийде, тільки не знаю. Дитина – це високий чорнявий юнак, який також співає у барвінку. За документами азербайджанець, а в душі українець Анар Ходжаєв ніколи не соромився одягати український національний одяг та співати українських пісень. Його азербайджанським друзям це подобається. Вони дуже гордились, що мене можна було бачити по телевізору, і вчителі теж. Шутили, звісно, були шутки, але ці всі шутки, самі знаєте, школа, всі шутять, але всім подобалось. Бажання жити в Україні разом з любов'ю до української пісні Анару передала мама. Сьогодні хлопець мріє вступити до Київської політехніки та знайти роботу на українському підприємстві. Я так скажу, тут вчитися теж добре, але більше знань, звісно, дає Україна. Тут немного трудно, в якому сенсі, не осваювати матеріал, а взагалі трудно. З учителями іноді бувають проблеми. Третя учасниця барвінку ніколи не була на Україні. Росіянка Марія Акст народилась на Далекому Сході, але виросла на Кубані. Навчаючись у Саратові, познайомилась з азербайджанським хлопцем, який 5 років тому привіз її до Баку. І вже тут Марія зрозуміла, що українська пісня для неї рідна. Душа у мене все-таки українська, оскільки, коли я переїхала, я ж жила на Кубані, як сказати, не все время, я дитинство все провела на Камчатці. Часто дуже мене літом привозили к бабушкам, і вийшло так, що вот эта культура как-то, все равно Кубань з українською культурою, кубанська культура все-таки как-то перемішана. Не сказати, що це чисте вже, ну це вже і не русська, в общем-то, культура на самом деле. Поэтому какие-то песни, все это уже впитывалось. И как-то получилось здесь, да, я нашла себя именно в украинской общине, именно, даже не в общине, а именно в ансамбле «Барвинок». Співає український барвінок у Баку вже 10 років. Виступи перед українською, татарською, єврейською громадами, запрошення на національне телебачення, Шевченківські дні. Кличуть барвінок і на офіційні зустрічі. У 2006 році під час одного з візитів президента України вдалося домовитись за костюми. Дух України в наших вишивках – в нашому во всьому. А ми тут, як оторвані від родини, для нас це дуже важливо. І коли нас кудись приглашають, нас спрашують, а ви в костюмах будете? Має надію керівник барвінку і на майбутнє. Розучує українські пісні з дітьми членів української громади, сподівається, що допоможуть ансамблю з технічними засобами та вірить, що українська пісня у Баку лунатиме ще довго. Я думаю, що той, хто хоче, отакий, як я, вони роблять все для того, щоб це було в Азербайджані. А таких багато? Ну, досить. Можна сказати.